Росіяни не слов'яни. Російські генетики та антропологи провели великомасштабне комплексне дослідження російського генофонду і були не просто здивовані, а вражені отриманими результатами. Виявились брехливими міфи, які століттями нав'язувались ідеологами про російську національність і етнічне походження росіян. Російські вчені встановили, що генетично росіяни не східні слов'яни, а фіни – угри – татари. Розвіявся в пух і прах міф, що росіяни, білоруси і українці складають окрему групу східних слов'ян і є генетично братніми народами. Виявилось, що єдиними слов'янами з цих трьох народів є лише білоруси, але при цьому було встановлено, що білоруси – це зовсім не східні слов'яни, а західні, тому що вони генетично практично не відрізняються від поляків. Російські вчені повністю зруйнували ще один міф – про рідну кров білорусів, росіян і українців. Білоруси виявились фактично ідентичні полякам і генетично дуже далекі від росіян, але близькі до чехів і словаків. А ось фіни Фінляндії виявились для росіян генетично ближчими, ніж білоруси, а тим більше українці. Генетична відстань між росіянами і так званими фіно-угорськими народностями, марійцями, вепсами, які проживали на території Росії, дорівнює 2-3 умовним одиницям близькі родичі. А це означає, що росіяни і фіно-угри є ідентичними. Результат аналізу мітохондріальної ДНК показали також, що ще одна близька рідня росіян, окрім фіно-угрів і фінів Фінляндії – це татари. Росіяни перебувають на тій же генетичній відстані умовних одиниць від татар, як і від фінів. Після отримання результатів досліджень для Росії виникла велика ідеологічна, політична, психологічна і моральна проблема самоідентифікації себе як буцімто слов'ян, адже генетично російський народ до слов'ян ніякого відношення не має. Наголошую, що саме російські вчені поставили велику жирну крапку на міфі про слов'янське коріння росіян. Нічого від слов'ян у росіян немає. Є лише навколо слов'янська російська мова, але і в ній 60-70% неслов'янської лексики. Тому росіянин не здатний зрозуміти мову слов'ян, як і українську. Хоча справжній слов'янин розуміє через схожість слов'янську мову, будь-яку, окрім російської. Чомусь Володимир Путін не згадав про ці дослідження, коли заявляв, що українці і росіяни – один народ, який має одну культуру і історію. Підписуйтесь на канал «Світ вільних людей».